Яка за тобою не приїде, Настя. Юрка не приїде. Ой, ні. Я хочу пройтись. А на машині що жик і все, нічого не побачиш. Я колись за днями ходила на туди. На коли я їду, на Кривичку. Так хорошо, ой, я люблю Кузбороди. Ну все, Петровна, дорогая, все, спасибо. Я выйду. Вот это мой подруги. Михайлівна, сусідці перекажіть, хай до мене прийде, скажете. Кому? Люди? Марусці. А, Марії Івановні? Ага. Добре. Моля, Ну дай Бог вашій матері. Да, дай Бог здоров'я, щоб гила і... чому ти на мене розсердила? Тож, діти хороші. Вітя, до свидання. До свидания, до свидания. Ага, до свидання. Передавайте привет тому своим. До свидання. До свидания. Якщо живі будемо, созвонимося. Обязательно. Прозимуюся, як буде. Так а де ж перезимуєтесь? Що ж не перезимуєте? Нормально все Хай буде. їде. Куди? Ну посидь тут, якщо хай їде. Це той, Серйозі, кажи. А, щоб приїхав, забрав? Казала, що ти не Маруська, це ти кажеш? А Маруська та хай посиде. Вона посиде, вроді як приїду. Та вот ну. Ой, мороз, мороз, не, мороз. Це твоя палка, я возьму. Ой, не, мороз, Це твоя палка, я буду давай. Та я хоч випроводив людей. Ну а я же. Ну що, як поїхав. Не, мороз меня, ой, моего коня, моего коня.